Основоположник християнської церкви апостол Петро, брат Андрія Первозваного, був одним із перших і найближчих учнів Христа. Саме він першим з апостолів дізнався про воскресіння Ісуса, після чого почав проповідати християнство в Сирії, Африці, Іспанії та Римі. З його слів, як говорить притча, святий Марк написав Євангеліє. Апостол Петро був страчений за наказом Нерона в Римі. Все своє життя за цей гріх, що він був зрадив Христа, він хотів померти як Христос на хресті. Так і сталося. Але він казав, що він недостойний смерті Христової, його Господа. Його були розп'яли вниз головою, такою мученицькою смертю. Він закінчив своє земне життя. Але ми знаємо, що його віра, він перший після шестого Святого Духа почав проповідь Святого Євангелія і перший привів до зробив ту християнську громаду, бо 3000 людей після його проповіді, після шестого Святого Духа, увірували і охрестилися, прийняли віру Христову. Не менш трагічною була і смерть апостола Павла. Він народився в сім'ї знатних батьків і спочатку був прихильником фарисеїв. Та за легендою, по дорозі в Дамаск, його осліпило незвичне світло і почув він голос Ісуса Христа, який показав йому шлях до істини. Після цього Павло прийняв хрещення. Давши йому сліпоту духовну, а після хрещення він отримав ісцілення від своєї фізичної сліпоти і зцілення від духовної сліпоти. Прозрів, і він вважається одним з тих апостолів, який найбільше послужив до церкви. Ми знаємо, що він найбільше написав тих послань до церков, якими церква користується вже продовж майже 2000 років. Це є велике значення, це має свято для кожного, бо ми шануємо якраз тих первоверховних апостолів, які дали нам ту добру благовість і настанови, як нам жити. Свято Петра і Павла співпадало з початком жнив. Відзначали цей день і рибалки, адже саме за риболовлею Павла вперше застав Христос. Чимало тернополян, аби вшанувати святих апостолів Петра і Павла, сьогодні відвідали святкові богослужіння.